Для дорогих читачів RV.ua я вас хочу привітати із Новим Роком, з Різдвом Христовим, побажати вам самого великого щастя, щоб все було позаду, що було щось не так. Можливо, якісь були негаразди, можливо, щось зі здоров'ям. Я бажаю, щоб в Новому році все всіх було гаразд. Щоб всі невзгоди, які я співаю в пісні, метель заміла. Щоб ви були щасливі, кохані і багаті.